Персиковий спостережний пункт. Виносив його тільки що на балкон. Почав крутитися, щось вириватися. Тому що дощ трохи капає, воно залітає, йому неприємно. Ставимо йому таке крісло. Так, подожди. Дай іграшку, я не про іграшку розповідаю, я про тебе розповідаю. Про твій спостережний пункт. Ставимо йому сюди крісло. Він лежить і спостерігає у вікно. Практично, що на балкон виходимо. Так що, здали ми твій спостережний пункт. Іграшку у нього забрав, видиш, на який він спав. Да? Дощ йде, персик спостерігає за всім, за дощом. Всім вітання передає. Всім вітання від персика. Бачите, повертаю туди голову, зараз буде лежати і спостерігати.